Вас вітає благодійний фонд «Мирне небо Харкова». Для нас надзвичайно важливо підтримувати дітей та дарувати їм посмішки, особливо в цей нелегкий час. Нещодавно ми відвідали місто Дергачі, щоб порадувати смачними вітамінними боксами 600 малюків. Більшість з яких – це діти з особливостями розвитку, ВПО, діти з малозабезпечених, неповноцінних та багатодітних родин. Дякуємо організації «Діаконія» та гуманітарній місії Міністерства закордонних справ Чеської Республіки за підтримку юних українців. Разом ми зробимо цей світ краще. Завжди поруч. Благодійний фонд «Мирне небо Харкова».